Відбірковий турнір до Чемпіонату Європи з боксу серед юніорів проходив у місті Рахів з 27 червня по 2 липня. Сьогодні на Рахівщині ми щиро вітаємо учасників відбіркового турніру з Дніпропетровщини, Донеччини, Луганщини, Харківщини, Сумщини, Кіровоградщини, Полтавщини, Одещини, Миколаївщини, Запорізької області, Чернігівщини, Черкащини, Рівненщини, Київщини, Житомирщини, Вінниччини, Хмельниччини, Тернопільщини, Чернівеччини, Львівщини, Волині, Івано-Франківщини та Закарпаття. Відкрили турнір святково. Місцеві таланти організували розважальну програму. Це перші змагання такого масштабу від початку війни. Хочу привітати всіх вас зі святом боксу на Закарпатті. Ну, в першу чергу хочу сказати, що це перші змагання, які у нас розпочались після початку війни. У нас в Луцьку не закінчився чемпіонат України. Ви знаєте, яке на становище в країні війна. Так вийшло, що в нас на Закарпатті саме затишне містечко, місце на Закарпатську область. То з'їхалися сьогодні на цей турнір 24 області України. Я навіть, і, чесно говоря, не ожидав такого, що в нас буде і Херсон, і в нас буде і Донецька область, і Луганська область, і Запорізька область. Приїхали позмагатися за першість та продемонструвати свої спортивні досягнення спортсмени з усієї країни. Боксери змагалися в різних вагових категоріях. У нас порядка 160 учасників, 24 області. Це турнір серед юніорів, тобто 2006-2007 років народження хлопчики. Турнір проходив за сприяння Рахівської міської ради та місцевих підприємців, які радо долучилися до організації заходу. Від імені Рахівської міської ради щиро вітаю вас із початком турніру. Хочу подякувати, щиро подякувати всім боксерам, всім тренерам, всім суддям, всім болівальникам, які в такий тяжкий для нашої України час все ж таки зуміли прибути сьогодні на змагання. Окремі слова вдячності хочу висловити Федерації боксу України та нашій Рахівській дитячій юнацькій спортивній школі, всім меценатам і спонсорам за допомогу в організації сьогоднішнього заходу. Хочу побажати всім спортсменам, всім боксерам гідно представити себе, своє місто, свій район, свою область, здобути нових друзів, нових вражень. І нехай сьогодні переможуть сильніші. Слава Україні! Закарпаття у даних змаганнях представляли 9 спортсменів. Сюди до нас приїхали класні суперники. Дуже радий, що у нас в місті Рахові привіз такий серйозний турнір. Бойовий настрій, буду все старатися вигравати. З'їхались, мали можливість з'їхати сильніші боксери України і виборювати своє місце в складі збірної України для участі в даних змаганнях. Кожен старається, тут і приїхали і чемпіони Європи є, і майстри спорту, і збірники України, які, ми надіємося, продемонструють свою техніко-тактичну майстерність. Я думаю, що будуть видовищні бої, буде на що подивитися, бо збірна України – це рахується одна із сильніших команд не тільки в Європі, а й в світі. Так що надіємося на прекрасні поєдинки. Хтось уже працює на рингу, інші ж налаштовуються перед своїм виходом. Плани, звісно, на чемпіонат Європи. Тобто виграти тут. Це відбір на чемпіонат Європи. Дуже добре готувався, очікую перемоги. Плотний графік, кожен день тренування, не пропускає. Получив травму локтя, помазали, залічили, все, як треба, зробили, готов. Всі учасники старанно готувалися, щоб на цьому турнірі продемонструвати всі свої спортивні навички і вміння. Бо зараз в даний час, ви самі знаєте, яка ситуація в країні. Я дуже радий, що ми маємо таку можливість
провести цей захід на ваших теренах Закарпаття, що ви нам дали таку можливість. З рахунком 3-0 перемогу отримав боксер Червоного кута Донецька область, міста Покровськ, Віталій Зайнієв. Червоний кут. Кращі спортсмени за підсумками поєдинків будуть відібрані до команди, яка представлятиме Україну на чемпіонаті Європи в Італії, який проходитиме цієї осені. По закінченню змагань в нас запланований такий навчально-тренувальний збір, а також матчева зустріч збірної Венгрії з 25 липня по 5 серпня. Вони готові нас прийняти, зробити збір збірної Венгрії і провести такі дві товариських матчеві зустрічі – Україна-Венгрія. Ну і потім ми вже будемо готуватися вже до чемпіонату Європи. Буде навчально-тренувальний збір по общій фізичній підготовці, спеціальній фізичній. Ну і заключний збір вже буде по техніко-тактичній майстерності, спеціальній фізичній з виїздом на чемпіонат Європи. Попереду у чемпіонів інтенсивна підготовка до чемпіонату Європи. Віримо, що всі вони гідно представлять нашу країну на спортивному фронті.